прийшов до мене саме свій, одразу після вашої сварки. Сказав, що не може більше так жити, що наковтався якихось пігулок і одразу втратив свідомість. Я зробив все, що міг, але я нічого не міг зробити. Перед тим, як подзвонити у поліцію, я вирішив покликати тебе, щоб ви останній раз побачилися. Ну, так буває. Так трапляється у житті. Тримайся. Я, мабуть, залишу вас на одинці. Є в професії багато, інтернет дає шанс. Вчитися заочно, працювати фріланс. Та є одна робота, де без досвіду ніяк. Стати лікарем бажаєш, то мерщі на медфак. Тут окрім навчання, кохання і секс, друзі, тренування, відсес і стрес. Як ріки починаються з маленького струмка, так лікарі з'являються, тому що є медфак. Як там в тебе стане? Все супер. Все стабільно. Вона не хоче мене ані бачити, ані чути. Звідки ти про це дізнався? А вона не відповідає ні на відеодзвінки, ні на звичайні. О, навіщо дзвонити? Навіщо довіряти свої почуття якійсь бездушній залізяці? Піди і поговори з нею особисто. Ілюха, я намагався з нею поговорити. Навіть вибачитися намагався. І що вона сказала? Танюш, я дуже винен перед тобою. Я хочу вибачитися. І в знак мого примирення я хочу тобі вручити цей торт. Ну, загалом розмова була доволі швидка. Ну, слухай. Якщо вона не хоче тебе бачити, тоді потрібно, щоб з нею поговорив хтось інший. Хто? Ну, той, у кого вона точно нічим кидати не буде. Михайло Микитович, моє шанування. Що ви скажете з приводу підзарядити свій акумулятор? Ні, дякую. Я за зразками легенів прийшов. І ти б теж з цим зав'язував. Побачить Калягіна. І що мені зробить твоя Калягіна? Вона така ж моя, як і твоя. А чого це ти такий відважний, а? В тебе вже є дві суворі догани. Не боїшся звільнення? Не боюся, Міша. Бо я сам. Звільняйся. Все набридло. Ані грошей, ані поваги. Буду тепер працювати в обласному кардіологічному центрі. Втомився. Я ж не вічний. 20 років тут працюю. І що? Не заробив навіть на похорон? Нічого, Міш. Так трапляється. Люди йдуть і в 47. Все. Вийшов мій час. То що? Виходить все? Виходить, що це. Я розмовляв з професором Кучинським. Це, до речі, найкращий кардіолог у нашій країні. Він дав мені тиждень, максимум два. Шкода таких людей втрачати. Не треба шкодувати, Міш. Не треба. Головне це що? Це пам'ять. А що тут про мене будуть пам'ятати? Що? Лише хороше. Ой, не треба. Бідний Анатолій Борисович. Ну, зрозуміло.
просто велике непорозуміння, як я. Він взагалі не хотів, це я його змусив. Я така людина, хлібом не корми, дай побитися об заклад. Давай з тобою закладемося, а що ти його побачиш? Ти все сказав? У мене є брат Марк. Твій рахунок. Скільки? Ну а що, ти думав, що я твою маячню буду безкоштовно слухати? Можна хоча б росточку, як? Всі чоловіки поводяться як діти. І Паша не виняток. Вони спочатку роблять, а потім думають. У них своя логіка, а у нас своя. Хоча, якщо чесно, якби зі мною так вчинили, я б взагалі вбила б. Вбила, але потім пробачила. Чи пробачила, потім вбила б. Я вважаю, що треба вміти пробачати одне одного. Навіть якщо чоловік і винен у чомусь. Жінка має бути розумнішою. Як же ви мене всі дістали за сьогодні? Відчепіться від мене зі своїм Пашою. Скільки можна повторювати, я не збираюсь його пробачати. І бачити його не хочу. А до чого тут Паша? Я взагалі-то про свою Ніну говорю. О, знаєте, Михайло Микитович, я просто вся на нервах. Не будь байдужим, допоможи. Шефу знов на пляшку не вистачає? У Анатолія Борисовича проблеми з серцем. Людина помирає, а тобі, аби пореготати. 20 років в академії, і навіть грошей на похорон немає. Бідненький. Зрозуміло. Що тобі зрозуміло? Гроші давай! Не повіриш, Валя, в мене зараз просто усе... Те, що у тебе усе на карці, будеш розповідати першокурсницям. Давай, відкривай свій сейф. Чесно, в мене не так багато і... Добре. Іма, у тебе совість є? Це ж не Коновал помирає, а Шевчук! Повір мені, коли б це помирав Коновал, я б ще звідти взяв. Добре. Але в тебе здача хоча б є? Фімочка, ти робиш добру справу. Добре. Справа не вважається доброю, поки про неї ніхто не знає. Валентино! Зайди до мене. Якщо коротко, шеф вмирає. Чий шеф? А наш шеф. Шевчук Анатолій Борисович. Що на цей раз? Перепив, не допив. Я серйозно. Я тебе прошу, він вже 20 років щопонеділка помирає. Ось, візьми, копаємо пляшку пива, вона його відразу поставить на ноги. Я дійсно, серйозно. Я чула, як він Суровому розповідав. Йому головний кардіолог країни діагноз поставив. Тиждень, максимум два. А що ж він мовчав? Та, мабуть, характер такий. Ну, попросити допомоги ніколи в житті. От я й вирішила зібрати трохи грошей. Ти, Валентина, молодець. Проявила ініціативу. Іди. Тепер я ситуацію беру під свій контроль. О, яка у вас тут весела компанія. Паш. Що в тебе з Танею сталося? Посварилися? Ну, щось типу того. Поговори з нею, бо вона скоро на людей почне кидатись. Та не хоче вона зі мною розмовляти. Взагалі ні з ким не хоче. Перший раз не знаю, як до дівчини приступити. Розумієш? Дівчата люблять романтику. Ти сідай на коня. Їдь до неї вночі під балкон. О, заспівай серенаду. Що ж ви, Михайло Микитович, так зі своєю дружиною не помиритись? Та я співати не вмію. Та й коня в мене немає. Та й живемо ми на першому поверсі. А на другому в нас бабуся живе з рушницею. А серенада – це ідея.
Пішов ти. Доброго дня, Анатолій Борисович. Добріше бачили. І вам доброго дня, Зінаїда Степанівна. А ви все пиячите? А ви все слідкуєте. Не буду ходити навколо. Я все знаю. Вже донесли? Не донесли, а проінформували. Mm-hmm. Чи ви вважаєте, мені не потрібно це все знати? Ну то що? Скільки нам тут лишилося вас бачити? Ну, тиждень, може два. Толік, ми ж з інституту ще знайомі. Ну ти що, не зміг мені розказати, а? Я ж не тільки проректор, я ж людина. Слухайте, я не хочу про це з вами, з тобою, про це говорити. І взагалі-то не треба нікому про це розказувати, добре? Гаразд. Бачу, не складається у нас розмова. То може тоді помашки? Щоб розмова склалася. Як проректор, я повинна написати доповідну на ім'я ректора. Але сьогодні... Наливай, Толік. Ой. Слухай, напиши вже власнику, що потрібно купувати нову кавову машину. Я ж йому не попелюшка щогодини підлогу відтирати. Ти це чого? Світися так, наче мільйон отримала. Ти не повіриш, хто там до тебе прийшов. Ой, я зараз буду рада тільки тому, хто полагодить цю кавову машину. Тань, він тебе запитує. Він там такий красивий. В костюмі, з квітами. Серйозно? Ага. Та скільки ж можна, як він мене дістав? Своїми квітами, своїм костюмом. Та це ж... Це тобі комплімент від закладу. Ой, а ви не Паша? Ні, але Паша просив передати. Стоп! Це ви передайте Паші, що хай мені більше нічого не передає. А за комплімент? Вибачте. Рятуй. Ви все одно такий красивий і такий класний. Дякую. А пам'ятаєш, як Стас Бондар з групи ТМ 85 наклеїв на баночку з аналізами пот. І ті першокурсники бігали по всьому стадіону, збирали аналізи. Між іншим, цей Стас зараз найвідоміший нейрохірург. Так? Я тоді постійно до мене чіплявся, кроку не давав вступити. Я його розумію. Я також завжди вважав тебе найкрасивішою дівчиною в групі. І на факультеті. Ну, що ти таке кажеш? Зараз я вже не така гарна. Так. Зараз ти не така гарна. Зараз ти набагато красивіша. Ну, ти таке скажеш. Зінаїда Степанівна. Анатолій Борисович. Зінаїда? Анатолій. Зіна. Толік. Паш, ну ти навіть і не думай здаватися. Адже ти сильний, сміливий, добрий. Десь всередині. Чому про це все Таня не знає? Тому що вона не встигла про це дізнатися. Так нехай дізнається. Як? Вона мене до себе не підпускає.
Пояснюю, для особливо закоханих. В житті є тільки дві події, коли про людину говорять тільки добре. Або поминки, або день народження. Пропоную відсвяткувати день народження. Ага. А чий? Індорфіни пішли. Твій, Гомео. Знаєш, Толік, я наче на 30 років назад повернулася. Ех, Зінуля, у мене те ж саме відчуття. Знаєш, скажу тобі на прямоту, тобі не скажеш, що ти скоро помреш. В якому сенсі скоро помреш? Хочу випити за людину, яка дуже порядна, ніколи не залишається осторонь. От, наприклад, коли... Моїй бабусі була потрібна термінова допомога в обласній лікарні, а вільних місць не було, то Паша зателефонував своєму батькові і вирішив усе безкоштовно. Усі стояли і сміялися. І тільки Паша не сміявся, а підійшов і закрив рота цьому покидьку. Усі ви знаєте про мої про моє відношення до Паші. А він енергійний, пристрасний, темпераментний. Жанна! Паша завжди нас бив, але не сильно. З любов'ю, бо у нього велике серце. За тебе, Паша! Ура! Можна мені, будь ласка, води? Так. А що це вони святкують і чому я не в курсі? День народження Паші. Щоб він оливкою подавився. Дивно. Начебто ж заздалегідь не святкують. Чому заздалегідь? Тому що у Паші день народження тільки за 2 місяці. Я ж голова студради. Я знаю такі речі. Ну, я його зараз так привітаю. Вибачте, я не могла лишатися осторонь і також хочу приєднатися до привітань. Налий, будь ласка. Я хочу підняти цей келих за найбільшого в світі брехуна. Бабія і просто мерзотника. За людину, у якої день народження аж через 2 місяці, який не розуміє, що мене від нього просто нудить. За тебе, Паша. На щастя. Таня, дозволь, я тобі все поясню. Таня, я жити без тебе не можу. Паш, це твої проблеми. Мені по барабану, йди хоч з мосту стрибай. Добре. Прощавайте. Ти гад! Ти сволота! Зинуля! Я не зін. Я проректор навчально-виховної роботи Зінаїди Степанівна Каляїна. А ти розвів мене як першокурсницю. Помирає він, бачив ти! Взагалі при чому тут я? Я тобі не казав, що я помираю. І взагалі-то ти до мене прийшла, а не я до тебе. Ну, Жодіна. А ти, Анатолій Борисович, слухай мене уважно. Це була випадковість. Випадковість? Хвилинна слабкість. Хвилинна слабкість? І якщо ти кому-небудь хоч щось натякнеш про це або бовкнеш, я тебе приб'ю з цими руками. Ти все зрозумів? Зрозумів, Зіна.
Іда Степанівна, та я нікому не розкажу. Ти ж знаєш, що у мене пацієнти, вони не балакучі, а я сам, я могила. Дуже смішно! Вибачте, але ми вже зачиняємось. А ви, напевно, Таня? Припустимо. Я вас такою собі і уявляв. Я з приводу Паші Гетьмана. Знову Паша. Ну, я вже всім все пояснювала. Якщо до нього або до вас не доходить, то я нічим не можу допомогти. Паша помер. Це не смішно. Я не жартую. Пробач мені. Я вибачаюсь. Все, вже йду. Паш, це я в усьому винна. Якби я знала, що все так буде, я б не поводилась, як повна дурепа. Якби тільки можна було все повернути назад. Навіщо ж ти це зробив? Як мені тепер з цим жити? Паша? Чуєш, а скільки там? Та не знаю, я ще не рахувала. Думаю, багато. Анатолія Борисовича усі люблять, поважають. Шкода йому. Шкода. Так, стривай. Це що, за один день наші бідні студенти стільки накидали? Ну так. А якби я знала раніше, було б більше. Таня, заспокойся! Я живий. Можеш мене помацати. Все добре. Все добре? А? Ти дебіл! Ти повний придурок! Я тебе зараз так помацую, більше не встанеш! Ти. Та ну нехай я дебіл! Але інакше б ти сюди не прийшла. А щоб ти здох! І ще раз! Двері мені відчини негайно. Не можу, вони закриті з іншого боку. Тоді я тебе самою. Та не важливо, куди, аби тільки мене подалі від тебе забрали. Таня, послухай мене. Будь ласка, послухай мене. Я провинився перед тобою. Мені дуже соромно за те, що я посперечався на тебе з Фімою. Але пройшло багато часу, все змінилося. Я теж змінився. Повір мені. Таня, я кохаю тебе більше з життя. Ну, це я помітила. Ти знаєш, як би не дивно було це казати тут, але з тобою я себе насправді почуваю живим. Та ти взагалі найкраще, що колись зі мною ставалося. Готувався, так? Ні. Ой. Паша. Ну і що мені з тобою робити?
Можна? Так, Зінаїдо Степанівно, що далі робимо? Що робимо? Як що? Вінки, оркестр, траурні свічки, квіти, поминки. Ну, Жогіна, тобі що, нема чим зайнятися? У мене робочий день закінчився, я відпочиваю. Добре, Зінаїдо Степанівно. Слухайте, а може гроші родичам віддати? Ви не знаєте, жінка у нього є? До побачення. Анатолій Борисович. Жогіна, чого тобі? А я до вас. Так вже вийшло, що я знаю про вашу складну ситуацію, і мені так шкода. Я вважаю, що ви дуже хороша людина, і викладач. Жогіна, і... тобі не здається, що все це зайшло вже занадто далеко? Ми тут трохи зібрали. Це вам. Моє? Дякую. Що сказати? Всі ми під Богом ходимо. Ніхто не застрахований. Зараз мені, звісно, погано. Але десь через годину мені стане трохи легше завдяки тобі. А зараз залиш мене на самоті. Мені треба, так би мовити, випити цю чашу до дна. Ну, будь байдужим, допоможи! Ну, не будь байдужим, допоможи! Ідіоти, це я. Як у тих? Нічого, дві жуйки і одна цигарка. А, і один підстрачник. Я про гроші питаю. А, то от, понакидувала якогось... Дріб'язку. Я навіть нарахував. Просити краще треба. А може тебе тут ніхто не любить? Мене? Я, між іншим, всім допомагаю, всім гроші позичаю. Ще й як люблять. Просити треба краще.